на рівні області діє координаційна рада з контролю та за виконання заходів з підготовки до осінньо-зимового сезону. Фактично у нас проводиться на постійній основі наради з громадами або з регіонами безпосередньо по підготовці до опалювального сезону. Але для чого це робиться? Для того, щоб виявити безпосередньо ті проблеми, де потрібна допомога на місцях, там, де вони, по суті, контролюються, вирішуються і ця робота ведеться. Тому що забезпечення чи здійснення роботи в цьому напрямі – це безпосередньо відповідальність органу місцевого самоврядування, безпосередньо самих міських рад або селищних рад і так далі. В даному випадку, що стосується 109-го мікрорайону, то тут якраз за ініціативою обласної влади і саме за ініціативою обласного управління житлово-комунального господарства було зініційовано виїзд на місце, куди запросили також представників житлово-комунального господарства міста, тому що ми почали отримувати сигнали про те, що місто фактично не володіє ситуацією, яка насправді, як вона рухається, як вона розвивається по 109-му мікрорайону. І, як виявилося, це було зроблено якраз доволі вчасно, тому що і безпосередньо відповідальні особи за підготовку на рівні міста, вони вперше побували на цьому об'єкті і побачили той стан, в якому наразі перебуває котельня і мережа. Але, на жаль, потім повторний виїзд, де я вже був особисто присутній, було задано ряд питань, хто приймав рішення про вирізання цих мереж, про приведення в непридатний стан теплового обладнання і так далі. Ці відповіді були озвучені, але для того, щоб їх підкріпити документально, наразі вже направлені запити і до безпосередньо теплопостачальної організації Полтави Тепло щодо надання всіх документів, переписки, погоджень, які були надані до міської влади, також до Полтавської міської ради надано запити щодо всіх протоколів з підготовки до осінньо-зимового періоду тощо. Але наразі ми бачимо ситуацію,